Суганяк Олександр, 158 виборчий округ, Сумщина, Соціал-демократична партія. Шановний український народе, шановні друзі, сесійний тиждень почався з мітингу перед Верховною Радою ветеранів МВС, військових, інших правоохоронних органів з вимогами стосовно перерахунку, осучаснення і підвищення їм пенсій. Соціал-демократична партія, соціалістична партія, яку очолює Сергій Каплін, підтримують їх вимоги, як і вимоги всіх пенсіонерів країни без винятку, дітей війни, стосовно гідної пенсії, на яку можна нормально жити, лікуватися, сплачувати за комунальні послуги. Але, друзі, мало формально прийняти якусь постанову Кабміна про начебто підвищення пенсій і навіть закон. Треба внести відповідні зміни в бюджет, головне – показати джерела формування пенсійного фонду. Як робили потужними пенсійні фонди ряд розвинутих скандинавських країн? Вони націоналізували нафтогазові компанії і направили їх над прибутки в пенсійні фонди, на соціальні питання, а не в кишені олігархів. Я, друзі, кажу про необхідність зміни економічного курсу держави. Соціал-демократична партія, соціалістична партія, профспілки, наша політична команда стоїть за зміну економічного курсу держави, за переведення його на соціально орієнтовані рейки. Треба повернути державний або суспільний контроль над природними монополіями, цінами, тарифами, повернути державу і суспільство соціальну справедливість. Тільки тоді може наступити реальна стабільність і динамічний розвиток держави. Дякую за увагу.